Кількість хворих, які знаходяться на диспансерному обліку із хронічними захворюваннями, за перше півріччя 2013 року трохи збільшилась. Переважають такі хворі у другій поліклініці, трохи менше їх у першій. Це статистичні дані співробітників інформаційно-аналітичного центру медичної статистики. Нова комунальна установа в нашому місті офіційно запрацювала за два дні до професійного свята – Дня працівників статистики України. Про особливості та специфіку роботи центру з місцевими журналістами поділилася начальник установи Тетяна Почевалова. З 2005 року медичною статистикою займалося відділення, яке входило до складу однієї з міських лікарень. Однак у зв'язку із розширенням статистичної служби було прийнято рішення створити міський центр. За словами начальника комунальної установи Тетяни Почевалової, співробітники Центру медичної статистики збирають первинну інформацію в лікувальних закладах Мелітополя, потім обробляють її та проводять аналіз отриманих даних, на підставі яких дають рекомендації медичним закладам з тих чи інших питань – стосовно розвитку охорони здоров'я у місті. От ми візьмемо наше лічебне учреждення після реформування ЦПМСД-1 або 2 центр. Да? Показатель рождаємості там і в першому, і в другому вони різняться. Правильно ли це? Тревогу ли какую-то должны бить лечебные учреждения по поводу рождаемости или смертности, демографических показателей. Но если мы посмотрим, что во втором центре это преимущественно возрастное население, то этот показатель ниже, чем в первом. Он объясним. Працівники інформаційно-аналітичного центру медичної статистики працюють за різними програмами, зокрема кадрового забезпечення міста медичними робітниками. Також проводиться аналіз медичної статистики відносно чорнобильців та ветеранів війни. В комунальній установі 20,5 штатних одиниць. Зараз в центрі медичної статистики працюють 16 чоловік.